Вчера пополадню у просторію літньої владичеської резиденції у Шидзе отримана удатна роботня за жені, хтори жадали научить знову техніку украшування писанков, де кубаш, вирезування декорацій з салветкох і з збільчком ліпкання на фарбені вайца. Істочашні і старші жені указали, як ще дакеді з воском писали писанки у нашій заєдниці. На ютре на 15 годин у Русским доме у Шидзе писанки буду писати пуказ пуканки віронаучні дзеці з Беркасова, Бікічу і Шиду і дзеці з Культурно-просвітного друштва Дзюра Кіш.